Шановні гості, доброго дня! Вітаємо вас зі святом Амелія. А що це за свято таке? Нам учні 7-го А-класу зараз підготували цікаву інформацію. Тому всіх вас вітаємо зі святом. Гарного настрою! Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я.
там, глибоко в душі, дівчина вірить, що Андрій мені ж допоможе їй пізнати свою долю. Пізнатися, чи вийде заміж, а чи доведеться дівати ще цілий рік. Я хочу, щоб сьогодні ожили перед нами чорниці, дівчина Андрія, а їх не забави, нагадала молодість батькам, бабусям і дівчинам. Секундочку. Також зі свічками.
предки вражні. Треба тому ті сказати. Ворожу осібними, просто простий. Ворожу на саму себе і на тебе. Покажися ти, Андрію, яка моя доля? Де тебе шлюби чекали, смерті нагнати? Він, я, покажися ти, Андрію, яка моя доля? Ну, дійсно, так хтось не дійсно. Я можу. Ворожу осібними, мистецтво слізне. Ворожу на саму себе і на тебе. Покажи, святе Андрію, яка моя доля? Дай Боже шлюбу дочекати, смерті не знати. Він, я, покажи, Андрію, яка моя доля? Якого буде моя доля? Мамо, я боюся! Не бійтеся, дівчата, доля вас не світ. Боже, хто там? Добрий вечір, слава Богу! Помагай вам Бог! Он, це ж Панько, дівчата. Хотів? Правду не хотів. Це вам. Дякую. Добре, проходьте, дівчата, сідайте. Дякуємо. Я вам бужу зів би. Зараз. А ну, наберіть дівчата води. Святий Андрію, святий Андрію, на тебе єдиного
я не брав. А хто ж взяв? Ольга Андрія гадала дітки, щоб не лишали їх парубки. А ми всі ходили в сусіднє село, щоб нашим діткам заслісно було. По інших селах маємо дівчат, у наших хизатину лиш носи стерчать. Нехай же шукають собі дівців, чи десь по селах чужих хлопців. Ой, Ромко! Іван там. Добрий вечір, тітонька. Слава Богу, ваші хаті. Добрий вечір, тітонька. Слава довіки. Бачу, до моїх хаті ще не заросла стежа. Проходьте, хлопці, сідайте. Спасибі, тітонька. Дякую, що запросила нас до хати. Звернувся я в дно та сховалися на дно. А там три мішки були. І коробка шоколаду. Пішли хлопці на вечерицю, прийдемо по три паляниці. І четвертий пиріг, щоб не розповіла мамі старі. А вона догадалася, взяла кута та за мною погналася. Петро не встиг пиріг переступити, а вже збитки не робити. То година Петро воду вийде, ніби самі ще нічого не витворили. Ми, скажи, Петро, наші тебе такий багатий капець. Та він, напевне, десь хоче на ньому зачепитись, коло вона. Чи що? Або й наблизі. Що вдягнув, те й моє, а кому до цього що? Та нічого. Хлопці на вулиці, дівчата світлуються. Позбиралися дівчата, роблять вечориці. Thank you.
Ми запрошуємо.
запрошуємо всіх Андріїв прокоштувати наші колотоги. Перший Андрій, давайте попробуємо. І от я тут без тями, і немає з нами.
Да,
наші діти, пам'ятаєте, пішов рік. Ось такі вони дорослі. Справжні українці. Мені батьки кажуть, хочу сказати, репетиція проходила всього один тиждень. За один тиждень просто таке зробили вже святковий вечір. Вони дуже старалися, переживали. Але дивіться, які вони повисяли, я б так сказала. І сьогодні кожен з них також заробив свій подарунок чесно. І першим, кого я хотіла привітати, це дітей, які не тільки гарні в художній самодіяльності, але в навчальному закладі вони отримали призові місця на районних олімпіадах. Я запрошую вчителя німецької мови Наталію Валеріївну. Наталія Валеріївна. Наталія Валеріївна. Наталія Валеріївна. Немає, так? І Влада Тернова. Будь ласка. Ласка. Честь школи за 8 клас, будучи ученицею 7 класу. І вона на рівні 8 класу отримала 92,5 балу. Валі, це перемога. Високий результат. За перемогу, за гарний результат. Ми вітаємо її. Бажаємо успіхів у вивченні німецької мови. І чекаємо першого місця. Ти молодець. Це чарівна поверхня. Українці без української мови. Учениця 7 класу перебрала участь у районній олімпіаді з українською мовою. І так, вона стала переможцем. І так, Гнатівська Маргарита, вона посвідчила знання в районній олімпіаді. І також, вітаю тебе, без колектив. Речі. 5 грудня проходить в школі День Святого Миколая, який відмічається у Німеччині. Це було несподівано приємно. І коли вчитель німецької мови Наталія Валеріївна з нею спілкувалась, вона каже, а знаєте чи ви, що ваші діти відкривають свято Святого Миколая у Німеччині і відкривають одою до радості. Ода до радості – це гімн Євросоюзу. Тому прошу 10 учнів, які брали участь. 10 учнів. А давайте ми трохи гімну Європейського Союзу. Трохи, без музики. Ага, Софій. Так, це хвилинку. На нашому святі, коли ми будемо це свято проводити в класі разом з батьками. Це родинне свято. Тому і вчитель німецької мови, і адміністрація школи, і батьківський комітет вітає вас за гарний виступ і за знання гімну Європейського Союзу. Ви молодці! Добре, дівчата, дякую вам. А що хлопці у нас не... А він Вадик співав. Вадик, ти один єдиний? Так, добре. Кого нема? Дівчата, так, все, дякую, потім розберемося. Дякую, хто вас дивить, так? Дякую, їм нам сподобався. Так, дякуємо. А тепер, ті, хто гімн не співав, вперед. Ти кто-то не сливался?
Але вони також гарні, бо в нашому класі це наше здоров'я, це великі гумористи, гумор у них просто кипить і на уроках, і на перервах, їх не переговориш, всіх не почуєш, і тому і молодості за те, що вони підтримують життя. А Ріта теж другу гумористи. Так, і гарна, і красива, але не можуть розуміти, куди. Дякую. Добро. Всім нашим гумористам аплодисменти. Вони якось діють. І якщо інші мені казали, треба було сказати, ну там рухи так, так. Ці рухи показувати не треба. Вони мене самі заведуть так, чи я не виходжусь. Тому вони також отримують подарунки за емоційність і за гарне сприйняття життя. Добре. Подарунки. Сергій Васильович. Так. Дякуємо. Є подарунки. Так, будь ласка. Це приємні моменти. Так? Приємні моменти. Наші всі традиції, класні, так би мовити, що дітки повинні бути
вдячні вашим вчителям. Ми давайте теж привітаємо з святами, які я хочу. Дякую. А вічі вона буде давати на хорошу. Анна Борисівна є? Була Анна Борисівна. Олена Валентинівна. Так, добре. Валерій Леонідович. Так, добре. Тобто, я нікого не забула наших вчителів? Ні. Що? Так, дякую. Дякую вам всім. Ага. Наша Наталія Валеріївна, ми так вас довго чекали. Зі мною до небес.
артисти Веручі, Пупо Кирило і Літвін Поліна. Прошу. Наші дівчата, які дуже хотіли вийти заміж, дізнатися, яка буде їх доля. І питали у Андрія. Їх було шестеро. І мати турботливо переживала. Шестеро дівчат. Встаньте, будь ласка. А мама? А наша мама? Ні, дівчата, встаньте так, щоб я вас бачила. Встаньте, щоб батьки вас бачили. І так. Влада, а ти Влада? Влада за синанням у нас перша виходить заміж, так чи ні? Так, добре. Ні, краще дівувати, треба підрости, тому ми заміж в цьому році, батькам кажемо, не виходимо. Не виходимо, ми навчаємо. Дякую. Хлопці, які приїздили до нас із іншого села, Багатий Петро.
Хочу сказати, що ця людина нам дуже допомагає, коли наші свята. І сьогодні він це наш товариш, і тому він сьогодні, він дуже полюбляє 7 клас, і сьогодні, звичайно, він разом з нами, в нашій великій родині. Оскільки свято Андрія, то ми не можемо випустити також без подарунку. Побачили своїх дітей, трохи радісно на нас, у нас так піднявся. Ну, думаю, що все буде гаразд. Святами.